Коли смерть присяде на бруствер, спитає: «Ну що тут ти?» Коли нас, як тісто, місить вогняний вал, я не стану смикати Бога. Вийду в канал арти. У піхоти з артою і Бога завжди прямий канал. Заглушаючи криком в рацію хрипкий голос війни, продиктую чарівні цифри, наче магічний код. Скрипне радіо. Прийняв. Тримайтеся, пацани. Решту слів не почую, бо знову накрив приход. Оживе на позиції стадо сталевих слонів. Поверне свої хоботи в сторону наших бід. І зайде в стволи із клацанням стиснутий божий гнів для швидкої доставки без декларацій і мит. Навіть янголи завмерли в небі, як театральний зал. Небо теж полюбляє сипати снігом, градом, дощем. Дочекалися, наче кулак по всесвіту стиснув залп. Другий, третій, а потім іще, іще. І над нами небо луснуло, наче віконне скло, аж земля підстрибнула. І трохи змінився ландшафт. Смерть сиділа на брустворі. Більш немає. Змило. Та зі стиснутих рук повернулася в серце душа. Що там, брате? Прийом. Та все по плюсах, братан. Так вломили, що вщент. І цілий більше нема. Що ще відповім? Вклонюсь тобі, арта. Не дарма нас кличуть богами війни. Ой, не дарма.